Українська народна казка Ох. Колись давно, не за нашої пам'яті, мабуть, ще й батьків і дідів наших не було на світі, жив убогий чоловік з жінкою, а в них був єдиний син, та й той не такий, як треба. Таке ледащо і за холодну воду не візьметься, а все тільки на печі сидить та простцем пересипається. Уже йому, може, років з 20, а він усе на печі сидить. Як подадуть їсти, то їсть, а не дадуть, то й так обходиться. Батько й мати журяться. Що нам з тобою, сину, робити, що ти ні до чого не дотепний? Чужі діти своїм батькам у поміч стають, а ти тільки дурно хліб переводиш. Журились, а далі мати й каже до батька: ти б його куди оддав чи найняв, може б, його чужі люди чогось навчили. Порадились і отдали його у кравці вчитися. От він там побув днів зо 3, та й утік, заліз на піч та й знов простцем пересипається. Батько його вибив добре, отдав до шевця в науку, то він і звідтіля втік. Батько знову його вибив і отдав ковальству вчитися, то він і там не побув довго, утік. Що його робити? Поведу, каже, вражого сина в іншу землю, де найму, то найму, може, він хоч відтіля вже не втече. Узяв і повів. Ідуть та й ідуть, чи довго, чи недовго, аж увійшли в такий темний ліс, що тільки небо та земля. Та й притомилися трохи. А над стежкою обгорілий пеньок. Батько й сів на той пеньок. Ох, як же я втомився, каже, сяду відпочину трохи. Тільки це сказав, аж із того пенька, де не взявся, вилазить маленький дідок. Сам зморщений, а борода зелена аж по коліна. Що тобі, питає, чоловіче, треба от мене? Чоловік здивувався, де воно таке диво взялося, та й каже: хіба я тебе кликав? Отчепись. Як же не кликав, каже дідок, коли кликав. Хто ж ти такий? Питає чоловік. Я лісовий цар Ох. Чого ти мене кликав? Та цур тобі, я тебе й не думав кликати, каже чоловік. Ні, кликав, ти сказав Ох. Та то я втомився, каже чоловік, та й сказав. Куди ж ти йдеш? Питає Ох. Світ за очі, каже чоловік. Веду оце ледащо наймати, може його чужі люди розуму навчать, бо у себе дома, що найму, той утече. Найми, каже Ох, у мене, я його навчу, тільки з такою умовою. Прийдеш за ним, як буде рік. Коли пізнаєш, бери, а не пізнаєш, ще рік служитиме в мене. Добре, каже чоловік. От і погодились. Чоловік пішов собі додому, а сина повів Ох до себе. Та повів аж на той світ під землю, та й привів до зеленої хатки, очеретом обтиканої. А в тій хатці усе зелене, і стіни зелені, і лавки зелені, а за наймичок у Оха мавки, такі зелені, як рута. Ну, сідай же, каже Ох, наймитку, та поїси трохи. Мавки подають йому страву, і страва зелена. Він поїв. Ну, каже Ох, піди ж, наймитку, дровець урубай та наноси. Хлопець і пішов. Чи рубав, чи не рубав, ліг на дрівця та й заснув. Приходить Ох, аж той спить. Звелів він тоді наносити дров, поклав на дрова зв'язаного наймита та й підпалив. Згорів наймит. Ох тоді взяв той попілець, за вітром розвіяв, а одна вуглина і випала з того попелу. Ох тоді й сприснув живущою водицею, наймит знову став такий, тільки моторніший трохи. Ох знову звелів йому дрова рубати. Той знову заснув. Ох підпалив дрова, наймита спалив, попілець за вітром розвіяв. Одна вуглина випала, він її сприснув живущою водою. Хлопець знов ожив і став такий гарний, що нема кращого. Тоді спалив Ох його втретє, та знову сприснув вуглину живущою водою. І з того ледачого парубка став такий моторний та гарний козак, що ні здумати, ні згадати, хіба в казці сказати.
От вийшов рік, іде батько по сина. Прийшов у той ліс до пенька обгорілого, сів та й каже: Ох, ох, і виліз із того пенька. Здоров був, чоловіче, здоров, оше. Ну, йди, пізнавай свого сина, каже ох. Як пізнаєш, бери його з собою, а не впізнаєш, ще рік служитиме. Чоловік і пішов за охом, приходить до його хати. Ох виніс мірку проса, висипав, назбігалось таких півнів. Ну, пізнавай, каже ох, де твій син? Чоловік дивився, всі півні однакові, один в один, не пізнав. Ну, каже ох, іди ж собі, коли не пізнав. Ще рік твій син служитиме в мене. Чоловік і пішов додому. От виходить і другий рік. Іде він знову до оха, прийшов до пенька. Ох, каже, ох до нього і виліз. Іди, каже, пізнавай. Увів його в кошару, аж там самі барани, один в один. Чоловік пізнавав, не пізнав. Іди собі, коли так, додому, каже ох, твій син ще рік у мене служитиме. Чоловік і пішов, журячись. Виходить і третій рік, іде він утретє до оха. Іде та йде, аж йому назустріч дід, увесь як молоко білий, і одежа на ньому біла. Доброго здоров'я, діду. Здоров, чоловіче, куди тебе Бог несе? Та йду, каже, до оха виручати сина. І розказав тому білому дідові, як він охові отдав у найми сина і з якою умовою. Каже дід, погано, чоловіче, довго він тебе за ніс водитиме, але слухай мене, як прийдеш до оха, він тобі випустить голубів, то ти не бери ніякого голуба, тільки бери того, що не їстиме, а сам собі під грушею сидітиме та обскубуватиметься, то твій син. Подякував чоловік дідові та й пішов. Приходить до пенька, ох, каже. Ох виліз, повів його у своє лісове царство, там висипав мірку пшениці, голубів наскликав. Назліталось їх така сила, що Господи, і всі один в один. Пізнавай, каже ох, де твій син? Пізнаєш твій, не пізнаєш мій. От усі голуби їдять пшеницю, а один сидить сам собі під грушею та обскубується. Чоловік і каже: ось мій син. Ну, вгадав, коли так, бери. І став з голуба того такий гарний парубок, що кращого й на світі немає. Батько зрадів дуже, обіймає його, цілує, раді обидва. Ходімо же, сину, додому. От і пішли. Йдуть дорогою, розмовляють, батько розпитує, як там у оха було, а син розповідає. А далі батько й каже: що ж ми тепер, сину, робитимем? Я бідний, і ти бідний. Служив ти 3 роки та нічого не заробив. Не журіться, тато, все гаразд буде. Зараз тут полюватимуть за лисицями паничі, то я перекинуся хортом та піймаю лисицю. Паничі мене купуватимуть у вас, то ви мене продайте за 300 гривень, тільки продавайте без ретезя. От у нас і гроші будуть, розживемося. Йдуть та йдуть, аж на узліссі собаки ганяють лисицю. Так ганяють, лисиця не втече, хорт не здожене. Син зараз перекинувся хортом, догнав ту лисицю, піймав. Паничі вискочили з лісу. Це твій хорт? Питають. Мій. Добрий хорт. Продай його нам. Купіть? Що тобі за нього? 300 гривень, без ретезя. Нащо нам твій ретезь? Ми йому позолочений зробимо. Одлічили гроші, взяли хорта, давай полювати. Випустили того хорта знову на лисицю. Він, як погнав її, то погнав аж у ліс, а там перекинувся парубком та й знову прийшов до батька. Ідуть вони, йдуть, батько й каже: що нам, сину, цих грошей? Хіба тільки господарством завестись, хату полагодить? Не журіться, тату, каже хлопець, зараз тут паничі їхатимуть по перепелиці з соколом, то я перекинуся соколом, а вони мене купуватимуть, то ви мене продайте знову за 300 гривень,
але без шапочки. От ідуть вони полем, аж бачать, паничі випустили сокола на перепела. Сокіл женеться, а перепіл тікає. Сокіл не дожене, перепел не втече. Син перекинувся соколом та зразу й насів на того перепела. Паничі побачили: це твій сокіл? Мій. Що тобі за нього? Як дасте 300 гривень, то й беріть, каже, тільки без шапочки. Нащо нам твоя шапочка? Ми йому парчеву шапочку зробимо. Одлічили гроші, взяли того сокола та й пустили його знову за перепелицею. А він, як полетів, залетів у ліс, там перекинувся парубком та й знову прийшов до батька. Ну, тепер ми розжилися трохи, каже батько. Постійте, тату, ще буде. Як будемо йти через ярмарок, то я перекинусь конем, а ви мене продавайте. Дадуть вам за мене 1000 гривень, тільки продавайте без вуздечки. От приходять до міста, до ярмарку. Син перекинувся конем, такий кінь, як змій, і приступити страшно. Батько веде того коня за вуздечку, а він гарцює, копитами землю вибиває. Тут насходилось купців, торгують. 1000 без вуздечки, то й беріть, каже батько. Та навіщо нам ця вуздечка? Ми йому срібну зробимо. Дають 500, ні. А це підходить циган, сліпий на одне око. Що тобі, чоловіче, за коня? Питає. 1000, без вуздечки. Чоловіче добрий, де ти бачив, щоб коня продавали без вуздечки? Як хочеш, а вуздечка моя, каже чоловік. Ну, батьку, я тобі ще 5 гривень накину, тільки з вуздечкою. Думає чоловік, вуздечка яких там 3 шеліга варта, а циган дає 5 гривень. Узяв і отдав. Пішов чоловік, узявши гроші додому, а циган на коня та й поїхав. А то не циган, то ох перекинувся циганом. Той кінь несе та й несе оха, вище дерева, нижче хмари. От спустилися в ліс, приїхали до оха. Він того коня поставив на стайні, а сам пішов у хату. Не втік таки від моїх рук, собачий син, каже жінці. От у обідню годину бере ох того коня за повід, веде до водопою. Тільки що привів до річки, а той кінь мовби нахилився пити та перекинувся окунем і поплив. Ох, недовго думаючи, перекинувся щукою та давай ганятися за тим окунем. Що нажене, то окунь відстовбурчить пірця, хвостом повернеться, щука й не візьме. От щука нажене його та окунець молодець, повернись головою, побалакаєм з тобою. Коли ти, куменьку, хочеш балакати, окунець каже, то я й так чую. Довго ганялась та щука за окуном, та ні, не здожене. А це підпливає той окунь до берега, аж там князівна шмаття пере. Окунь перекинувся гранатовим перснем у золотій оправі. Князівна побачила та й підняла той перстень з води. Приносить додому, хвалиться. Який я, таточку, гарний перстень знайшла. Батько милується, а князівна аж не знає, на який його й палець надіти, такий гарний. Коли це доповідають князеві, що прийшов якийсь купець, а то ох купцем перекинувся. Князь вийшов. Чого тобі треба? Так і так. Їхав я, каже, ох, кораблем по морю. Віз у свою землю своєму цареві перстень діамантовий та й упустив той перстень у воду. Чи ніхто з ваших не знайшов? Знайшла моя дочка. Покликали її. Ох, як узяв її просити, щоб віддала, бо йому, каже, і на світі не жити, як не привезе того персня. А князівна не віддає, та й годі. А ох так просить. Що хочете, каже, беріть у мене, тільки перстень отдайте. Ну, коли так, каже князівна, то щоб ні тобі, ні мені, та й кинула той перстень до підлоги. Перстень враз і розсипався пшоном, порозкочувалося по всій світлиці. А ох, недовго думавши, перекинувся півнем, та давайте пшоно дзьобати. Дзьобав, усе подзьобав, а одна пшонина закотилася під ноги князівні. Він тієї пшонини і не з'їв.
Як подзьобав, то в вікно й полетів собі геть. А з цієї пшонини та перекинувся лицар, та такий гарний, що князівна, як побачила, то й закохалася в нього. Просить князя й княгиню, щоб отдали її за нього. Ні за ким у світі, каже, я щаслива не буду, тільки з ним моє щастя. Князь довго морчився, як то за простого парубка віддати свою дочку. А далі порадилися, та взяли їх поблагословили, та й одружили. Та таке весілля справили, що аж. І я там був, мед пиво пив, хоч у роті не було, а по бороді текло, тим то вона в мене й побіліла.